Так звана миротворча місія угорського прем'єра досі триває, бо після саміту НАТО Віктор Орбан зустрівся з кандидатом в президенти США Дональдом Трампом в його маєтку у Флориді. Політики обговорювали способи становлення миру на тлі намагань прем'єра Угорщини домогтися припинення вогню в Україні. Орбан зазначив, що Трамп нібито готовий вирішити цю проблему. В свою чергу колишній президент США подякував Орбану і заявив, що мир має бути встановлений якнайшвидше, а ця війна ніколи не повинна була початися.